Можливо, ви ніколи не чули про таке місто, як Сарагоса. І це зовсім не дивно, адже Іспанія у більшості асоціюється з Барселоною, Мадридом чи Валенцією. Але сьогодні я хочу познайомити вас із містом, яке стало моїм домом вже багато років. Спочатку як іммігрантка приїхала сюди на декілька місяців, як я думала, і затрималася на 10 років. Сарагоса – це зовсім не якесь маленьке невідоме містечко. Це четверте за кількістю населення місто Іспанії, яке нещодавно обігнало Севію. Тут проживає близько 700 тисяч людей, і воно продовжує зростати. Сарагоса знаходиться на перетині головних транспортних шляхів, і це робить її стратегічно важливою для логістики, бізнесу та, звісно, подорожей. Так, тут немає моря, і клімат не такий м'який, як на узбережжі. Але чому ж тоді тисячі іммігрантів, зокрема й українці, обирають саме Сарагосу? Про це я й розповім вам у цьому відео. Я покажу вам туристичні перлини міста, розповім вам про місцевих жителів, бо іспанці Сарагоси зовсім не такі, як в Андалусії чи Каталунії. Тут свої традиції, свій темп життя, свої особистості характеру. Поділюся своїм особистим досвідом, як мені тут живеться, які плюси і мінуси я бачу, і чим це місто стало для мене особливим. Влаштовуйтеся зручніше, попереду буде дуже цікава подорож містом, яке ви, можливо, ще не знали, але яке точно варте вашої уваги. Але спочатку я попрошу вас підписатися на мій канал і підтримати український контент. Дякую! Розпочнемо ми з найвеличнішого і найвідомішого місця в Сарагосі – це Плаца дель Пілар, а в центрі цієї площі – Базиліка де Нуестра Сеньора дель Пілар. Це не просто головна площа міста, це місце, де б'ється духовне серце Сарагоси. Базиліка – одна з перших у світі, присвячених саме Матінці Божій. Історія її починається ще у першому столітті, коли за переказами апостолу Якову, який проповідував на цих землях, з'явилася Діва Марія. Але з'явилася ще за свого земного життя на мармуровому стовпі, тобто на піларі. Звідси й назва «Пілар», що означає у перекладі «стовп». І саме на цьому стовпі збудували першу капличку, згодом храм. І сьогодні ми маємо величну базиліку, яка вражає і масштабами, і атмосферою. Але є одна особливість. Серцем цієї базиліки є маленька статуя Діви Марії. Її висота всього 39 см. Чому така маленька? Бо вона символізує смирення і доступність. Цю фігуру створили у середньовіччі з дерева, а згодом покрили сріблом і золотом. А головне, вона стоїть на тому самому мармуровому стовпі, на якому за переказами і з'явилася Божа Матір. А з іншого боку того ж мармурового стовпа, на якому з'явилася Матінка Божа, є маленьке віконечко, на якому написано «Aquí se venera y se besa el Pilar», що в перекладі означає, що тут віддається шану і цілується Пілар. Саме через це віконце люди прикладаються губами до залишків цього стовпа. Це саме та частина, що збереглася ще з перших століть. Це місце стало символом віри, вдячності і надії. І ця базиліка має свій оберіг і свою традицію. Це кольорові стрічки, які називаються «Сінтас дель Пілар» або «Ласос». Вони схожого ж розміру, як і стовп – 36-37 см. І придбати такі стрічки можна всередині базиліки. Там є спеціальні автоматичні машинки, де можна обрати свій колір і приблизно за 1 євро купити таку стрічку. А ще є магазин при вході, де майже всі купляють ці стрічки, але майте на увазі, навіть у звичайні дні тут можуть бути черги, а у святкові періоди продають лімітовані версії, вони можуть бути трішки дорожче, 2-2,50, і за ними ще більша черга. Люди носять ці стрічки як оберіг, дарують близьким або тримають вдома біля ікон.
І так як цю базиліку щороку відвідує понад 1,5 мільйона людей, багато з них купляють цю стрічку як оберіг і забирають з собою в різні частини світу. І вся ця віра не просто так, тому що історія цієї базиліки заворожує. У 1936 році при цивільній війні на цю церкву скинули 4 бомби. Одна упала ось в цю річку, дві впали в церкву і одна біля головного входу. І ні одна з них не вибухнула. Тому цю церкву вважають ще важливішою і ще релігіознішою. Після цього дійства, а інакше як дивом його й не назвеш, віра людей у це місце тільки зросла. І навіть сьогодні, якщо ви зайдете в базиліку, ви побачите ті самі бомби. Вони висять там як пам'ять і як символ чуда. І Базиліка дель Пілар – це не лише духовне серце Сарагоси, це ще й одне з найтуристичніших місць міста. Крім бомб, які впали сюди під час громадянської війни і не вибухнули, тут є ще одна особлива фішка. Один із тори, тобто веж, на який можна піднятися і побачити всю Сарагосу згори. У сонячну погоду звідси навіть видно гори Піренеї. Так мені сказав працівник і сказав, що найкращий період, щоб сюди приходити, це весна і сонячна погода. Щоб потрапити на вежу, треба йти не через головний вхід базиліки, а ззаду з вулиці Чегарай. Там є каса і вхід. Вхід за дорослу людину коштуватиме 6 євро, діти і пенсіонери – 4-5 євро. Працює з 10 ранку по 8 у вихідні і у будні з 10:30 по 8 і закривається на обід. І краще прийти півгодини до закриття, бо вас не пропустять. Вежа має понад 90 метрів, нас підняв ліфт десь на 60-70 метрів. Це перша зупинка, з якої вже відкривається чудовий краєвид. Єдине, що заважає, це сітка, але навіть через неї вигляд дуже красивий. І як ви можете побачити, моя камера її обійшла. А якщо ви хочете ще вище, то можна піднятися сходами. Там уже дивишся через скло. Теж трішки заважає, але в Іспанії всі такі місця завжди закриті з міркування безпеки. Що мене здивувало, я пішла в будний день зранку, думаючи, що там нікого не буде. Але ні, ще як буде. Було багато охочих, не лише я. По їх правилам, кожних 15 хвилин ліфт піднімається з людьми і спускається з людьми. Тому в кожної групи є приблизно 15 хвилин, щоб подивитися. Але якщо ви захочете затриматися і не буде багато людей, то проблем також не буде. Тому краще йти не дуже людяні дні. Але це трішки складно. І, як на мене, це є ще одна ізюминка базиліки. Хоча і в період, коли я знімала це відео, почалася масштабна реставрація базиліки, яка буде тривати декілька років і на яку мають потратити близько 4 мільйона євро. Тому у цьому відео ви не побачите ідеальну базиліку. Але попри все, ця базиліка в будь-якому вигляді вартує свого відвідування. І ця вежа є справді особлива, бо тільки з неї можна побачити такий вид на Сарагосу, який не відкривається з жодного іншого місця. Він особливий, він вартий того, щоб піднятися і затамувати подих. І ще я хочу зупинитися трішки на цій темі і хочу вам об'яснити, що ж таке ім'я Пілар. Бо коли я вам кажу Пілар, я маю на увазі не просто стовп. Nuestra Señora del Pilar – це наша матінка Божа Пілар, яка за переказом з'явилася саме на стовпі, і через це їй дали назву Пілар.
тобто стовп. Для прикладу, це коли ми в Україні Матінку Божу завжди називаємо Марія, в Іспанії кожна Богородиця має своє ім'я, пов'язане з об'явленням у конкретному місці. У Сарагосі, наприклад, Пілар – це не просто символ, а головна покровителька міста і всього Арагону, а також одна з найшанованіших в Іспанії. Саме тому тут ім'я Пілар дуже популярне серед дівчат. Звісно, існує ім'я Марія, і воно навіть частіше використовується, але Пілар – це друге за релігійним значенням ім'я в Арагоні, і дуже часто його використовують, але також треба розуміти, що в Іспанії більшості людей мають два імені, тому дуже легко можна дати одне релігійне ім'я, а друге, яке батьки інші хочуть вибрати, і дитина, коли вже виростає, може вибрати сама, яке з двох імен вона хоче використовувати. Але є один особливий день в році, коли святкують саме День Матінки Божої Пілар, це 12 жовтня, і сюди в Сарагосу приїжджають понад 2 мільйони людей з усієї Іспанії та з-за кордону. Самі іспанці одягають традиційний національний одяг і несуть квіти до Пілар як пожертву. І це свято триває не один день, а цілий тиждень, і зазвичай святкування починається у понеділок і триває до неділі. На це свято Сарагоса та уряд Арагону витрачає мільйони євро, щоб організувати безкоштовні концерти, паради, народні гуляння і, звісно, духовні заходи. А в останній день свят грандіозний фінал. Салют триває понад 20 хвилин. Це один з найяскравіших моментів тижня і теж абсолютно безкоштовно для всіх. У цей час життя у місті буквально зупиняється. Всі розмови на вулицях, на роботі, в транспорті тільки про Пілар. Багато людей беруть відпустку саме на ці дні, бо таке пережити можна лише раз на рік. Тому я обов'язково зніму окреме відео про це неймовірне свято. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, буде дуже-дуже цікаво. І що цікаво, що саме в тиждень свят Пілар у Сарагосі можна побачити справжню іспанську кориду на власні очі. Це один із небагатьох моментів у році, коли арена Місерикардія відчиняє свої двері. У ці дні вона наповнюється глядачами, а до міста з'їжджаються відомі тореро з усієї Іспанії. Адже сьогодні корида вже не така часта, як колись. У багатьох регіонах Іспанії її заборонили. В Арагоні теж були періоди, коли її то скасовували, то знову дозволяли. Але на свята Пілар у жовтні та ще на Сан-Хорхе у квітні її все ж таки проводять. Ми самі ще не були, але наскільки я чула, це не таке вже й криваве чи страшне видовище, як можна уявити. Багато родин приходять туди з дітьми, бо для багатьох це сприймається як культурне шоу. А іноді бувають події, коли самі глядачі можуть вибігати на арену, тікаючи від биків. Усе це більше як театральне дійство. Як буде нагода, то обов'язково постараюся сходити і відзняти все і показати вам, поки її ще можна побачити. Бо сьогодні вже відчутно, що інтерес до неї зменшується, людей на аренах стає менше, суспільство змінюється і дедалі більше активісти виступають на захист тварин. Тож є велика ймовірність, що з часом корида залишиться лише в історії. Ось так виглядає головний вхід. Написано Плаца де Торос. Торос – це і називається по-іспанськи якраз бики. Я думаю, навіть коли оце закриють, все, оці будівлі, вони будуть мати дуже велике значення для туризму, тому що їх побачити – це щось неймовірне. Пішла доторкнутися до іспанської історії. Сарагоса також вважається одним з найстаріших міст Іспанії. Воно має більше, ніж 2000 років. Як ви бачите, є дуже багато таких залишків від тих часів, руїн, і їх стараються зберегти. Я вам скажу навіть, дуже багато місць, де можна їх побачити. І саме ось ця частина, де я знаходжуся, це є таке старе місто, тому що Сарагоса мала ось такий круг, і це було старим містом, а зараз все, що побудували нове, це вважається нове місто. Але саме стара частина Сарагоси виглядає по-справжньому автентичною, її майже не реставрували. Стараються зберегти цю історію. Гуляючи вузькими вуличками, ти ніби переносишся в стару Іспанію. Це дуже красиво і атмосферно, але живуть тут не дуже охоче, бо вулиці тісні, будинки поруч, багато світла не потрапляє. Через це район старого міста вважається не надто зручним для життя і не надто благополучним. Але саме в цьому і є свій кайф.
Це справжня історія. Якщо приїхати до Сарагоси, то перше, що я рекомендую побачити, це Каско Історіко. Це наступний за розміром після Мадрида старий центр Іспанії з залишками римських мурів. Середньовічні вузькі вулиці – це частина містобудовної спадщини, яку давно не переплановували, фактично тут час зупинився. Стара частина має статус пам'ятки національного значення, що обмовляє обмеження на нові будівлі та ремонт. Над реставрацією цієї частини міста працювали з 1997 року і вклали близько 120 мільйонів євро в сучасні плани реєстрації та інфраструктуру. Але район Каско Історіко досі має деформовані ділянки та немало занедбаних будівель. Зберігаючи свій історичний шарм, він не завжди комфортний для життя. Але що мене вражає, це життя вулиць ночами. Іспанці тут просто обожнюють ходити по барам, щільно заповнювати вулиці, особливо Ель Тубо та Каско Антіго. Справжній рай для тусовок і посиденьок. В самому серці старого міста зібрані найкращі бари й дискотеки, де галас, сміх і музика лунають до ранку. А ще під час релігійних свят, як Семана Санта – це наша Пасква, або Фієстас дель Пілар, про який я вже розказувала, тиждень святкувань Матінки Божі Пілар, ці вузькі вулиці оживають по-справжньому. Тут проходять дуже багато процесій і усе місто в атмосфері свята, а кам'яні фасади додають особливого колориту. У відео ви самі можете побачити, наскільки масштабно і урочисто тут святкують Великдень. Процесії збирають сотні людей і вимагають величезних витрат. Це справді вражає, але вдаватися в деталі я не буду. Надію, що колись вам зможу про це розказати, бо це є окрема тема. І хочу вас трішки перенести у минуле. Уявіть собі, що ось ця частина міста, де ми зараз знаходимося, існує ще з 2-3 століття. Так, саме скільки років. Колись тут було зовсім інше життя. Сарагоса була маленьким, компактним містечко, але дуже добре укріпленим. У ті часи місто було оточене високими кам'яними стінами. Їх будували спеціально, щоб захиститися від ворогів. Це були справжні міські мури, які повністю огорожали місто. А згодом у середньовіччі, приблизно у 1357 році, оборонні споруди ще більше посилилися, додалися вежі, брами, бастіони. Сарагоса перетворилася на справжню фортецю. І навіть сьогодні ми можемо побачити частину цієї історії на власні очі. В самому центрі збереглася одна з найвідоміших міських брам – це Пуерта дель Кармен. Саме через неї у 1808 році проходили війська Наполеона. І коли сьогодні проходиш біля цих воріт, мимоволі уявляєш, як колись сюди в'їжджали солдати, як змінювалася доля міста і розумієш, скільки всього бачила ця земля. І вже довгий період це місто прикрашає Базиліка де Пілар. Але ще довшу історію має інша святиня – це Ласео де Сальвадор. Це кафедральний собор, який об'єднує у собі справжню архітектурну мозаїку. Римський стиль, мусульманські елементи, готику, бароко. Собор будувався у кілька етапів і свій початок бере ще в 12 столітті. Відтоді багато разів добудовувався, оновлювався і навіть зараз його реставрують, щоб зберегти цю архітектурну спадщину.
Всередині справжній скарб, один із найкращих музеїв гобеленів у Європі. Це місце дійсно вражає своєю красою, стилем, атмосферою. Єдине, на відміну від базиліки, вхід до Ласео є платним. Квиток коштує приблизно 10 євро, але жителі Сарагоси можуть потрапити сюди безкоштовно у певні дні. Наприклад, як сьогодні, у День Святого Хорхе, покровителя Арагону. Саме тому я вирішила скористатися цією можливістю і зайти в Ласео безкоштовно. І скажу чесно, що це мій другий візит сюди за 10 років проживання в Сарагосі. І я сама не розумію, чому не приходжу сюди частіше, адже враження тут неймовірні. Арки, склепіння, вежі, світло, яке потрапляє на стровинні вітражі. Тут дійсно панує особлива магія. Це водночас храм і музей. І хоча мене це трошки дивує, бо за вхід до релігійного місця треба платити, розумію, що це допомагає зберегти такий спадок для майбутніх поколінь. І однозначно можу сказати, Ласео вартує вашого візиту. Це ще один скарб Сарагоси, який точно не можна оминути. Як вже я сказала раніше, що день, коли я знімала це відео, це було свято, День Сан-Хорхе, або якщо перекласти на українською, це Святого Юрія. Хоч і дивно, бо імена зовсім не схожі. Цей святий дуже шанований в Арагоні та Каталунії, бо колись ці землі мали спільного короля, і Сан-Хорхе став для них справжнім захисником. Є стара легенда, що у місті жив дракон, який щодня забирав одну людину. І одного разу жереб впав на принцесу. Але в останній момент з'явився відважний лицар Сан-Хорхе і вбив дракона своїм списом, статую якого ви можете бачити зараз на відео. З крові чудовиська виросла червона троянда, яку він подарував принцесі. Цю історію особливо люблять в Каталунії. Там 23 квітня дарують троянди і книжки. А в Арагоні теж святкують. Троянду тут бачиш рідше, а от книжки повсюди. У самому центрі Сарагоси на проспекті Індепенденції розкладаються десятки палаток із книгами, які можна придбати для себе або подарувати комусь. І якщо вам цікаво знати трішки більше про іспанців, про їх характер, про їхню манеру життя, то хочу трішки розказати про саме людей, які живуть тут у Сарагосі. І не можна всіх іспанців характеризувати одинаково, тому що кожна частина Іспанії, кожна, можна сказати, область має більш такий свій характер. Якщо взяти Сарагосу, вона знаходиться в Арагоні, то арагонці вони мають такий свій характер, свою мову і свої традиції. І якщо ми їх порівняємо, наприклад, з каталунцями, це з Барселоною, то вони будуть менш ділові і менше стримані. Але також, якщо порівняти їх вже з низом Іспанії, з Андалусією, то вони будуть не такі гучні і не такі вже і живі. Вони будуть знаходитись десь посередині між каталунцями і андалусами. Вони є досить відкриті і привітні, завжди усміхаються вам, навіть якщо ви їм зовсім не подобаєтеся. Тут легко заговорити на вулиці про що завгодно і до вас ставляться так, ніби знають вас усе життя. У Сарагосі живе багато людей, які народилися саме тут, але є чимало приїжджих, адже тут завжди було багато роботи. Тож сюди приїжджали люди з усієї Іспанії, незважаючи на досить непростий клімат, на який багато хто скаржиться. Але вони дуже гордяться своїм містом і регіоном. Також сарагощани мають свою кличку, вони не називають себе сарагощани чи якось так дивно, вони називають себе маньос. Маньо це можна навіть похоже щось манос це руки, але маньос це просто така кличка, вона не йде ні від чого, це вони дуже так ласкаво називають одне другу. Це означає, що ти арагонес, сарагощанин, більше сарагощани використовують Сарагосі в цьому самому місці, але це в всьому Арагоні це використовується і це щось дуже таке близьке. Наприклад, в Латиноамериці вони кажуть ермано, мій брат.
дуже цікаво. І знаєте, вони не вживаються тільки до своїх, вони можуть жити до мене. Це коли до мене кажуть манія, я завжди відповідаю, я не манія. А вони типу, ну ти скільки років живеш, що ти вже манія? Я кажу, ні, я манів ніколи не стану. Але їх описують як дуже упертих людей. Але зато в них теж є свої хороші риси. Наприклад, якщо порівнювати всю Іспанію, де найкраще жити от іноземцям, то Сарагоса дуже хороше місто. Вони дуже лояльно ставляться до іноземців, дуже їх, можна сказати, поважають, так нейтрально ставляться. Де я чула найгірше ставляться до іноземців, то це Барселона, Каталунія. Там дуже закриті люди, вони дуже так сприймають іноземців негативно. І я можу зрозуміти, тому що в Барселоні там більше іноземців, чим самих іспанців, каталунців живуть. Тому я це можу зрозуміти, але от самі маніс, вони самі себе хвалять, вони кажуть, так як тут в Сарагосі тобі ніде не буде. Сарагоса – це найкраще місце для життя. Звичайно, що всі так говорять за свої міста, тому не варто сприймати це дуже напряму, але я скажу, що іноземцям, як на мою думку, тут непогано живеться. Але якщо говорити чесно, то сучасна Іспанія дуже змінилася. Зараз тут живе велика кількість іноземців, і Сарагоса не є винятком. Сьогодні населення міста перевищує 700 тисяч осіб, і понад 100 тисяч з них – це іноземці. Але так було не завжди. Це місто пережило безліч історичних етапів. Тут жили римляни, потім мусульмани, християни і, зрештою, королі Арагону. Це була важлива столиця, де приймали рішення, що впливали не лише на Іспанію, а й на всю Європу. І саме тут, у Сарагосі, збереглася унікальна пам'ятка цієї епохи. Одна з небагатьох у світі, яка дійшла до нас майже без змін. Це Альхаферія. Цікаво те, що збудували її араби між 1065 і 1081 роками, але недовго вони мали її у своїй власності, тому що після падіння Сарагоси у 1118 році її захопив король Альфонсо І. Палац пережив безліч змін – від інквізиції, казарм до військових укріплень. Але у 20 столітті розпочалася потужна реставрація, і з 1984 року сюди повернувся символ влади, адже сюди перенесли парламент Арагону – Кортес де Арагон. Сьогодні Альхаферія – жива історія. Це єдиний великий зразок арабської архітектури на півночі Іспанії. Відновлений і включений у список світової спадщини ЮНЕСКО як пам'ятник Мудехар архітектури. До нас прийшов майже неушкодженим, як приклад багатошарової історії. І це місце можуть відвідувати не тільки місцеві, а й туристи. Вхід сюди коштує приблизно 7 євро, але є дні, коли сюди можна потрапити навіть безкоштовно. Тут можна не лише поринути в історію, а й погуляти серед апельсинових садів. А ще побачити залу, де й сьогодні засідають депутати парламенту Арагону. І що найцікавіше, доступ туди відкритий для всіх. Чесно кажучи, це вражає. Я бувала тут кілька разів і кожного разу дивуюся, наскільки це відкрито і демократично. Усередині відчувається жива історія, багато елементів збережено в оригінальному вигляді. І це справді зачаровує. І як ви вже зрозуміли, що історія Сарагоси дуже давня і надзвичайно багата. І, звичайно, в такому місці не могло обійтися без музеїв. Тут їх чимало, як історичних, так і художніх, які точно варті уваги. Я сама була в декількох із них і можу сказати, що це справжнє занурення в минуле та в світ мистецтва. У Сарагосі є дні, коли двері всіх музеїв відкриті абсолютно безкоштовно. У такі моменти місто буквально заповнюється охочими. Всюди черги, енергія, цікавість. І для того, щоб глибше відчути дух Сарагоси, я щиро раджу відвідати хоча б декілька музеїв. Найкраще, звичайно, що це буде історичних, бо саме вони дають змогу краще зрозуміти це місто. Хоча, чесно кажучи, і художні бувають не менш вражаючими. Але про історичні музеї хочу сказати, що тут є музеї з розкопками прямо в центрі, біля площі Пілар і Ласео. У музеї ви можете побачити руїни давніх римських та арабських кварталів, які збереглися під землею. Я їх бачила і, чесно, це дуже цікаво. І це пов'язано з тим, що під час планів будівництва метро у центрі знайшли ці розкопки і будівництво вирішили призупинити. Результат: зараз у місті діє лише
лише один трамвай, а метро так і не побудували. Автобуси та трамваї зручно покривають практично всі напрямки. Громадський транспорт тут дуже зручний. Автобуси ходять кожних 5-10 хвилин, трамваї з такою ж частотою. Одноразовий квиток вам буде коштувати євро 65. А якщо у вас є карточка Тархета Бус, і ціна становить на даний момент 54 копійки за поїздку, але ціни періодично міняються. І є можливість пересадки протягом години. І також є місячні, квартальні, річні абонементи, які купляються, і період, який ви купляєте, немає ліміту на поїздки. До того ж, тут діють хороші знижки. Пенсіонери безкоштовно, діти до 14 років також безкоштовно, і молодь має 40% знижки. Як на мене, це досить приємливі ціни. Все зроблено так, щоб людям було вигідно користуватися громадським транспортом і менше сідати за кермо власного авто. І скажу вам, що самі іспанці дуже часто добираються автобусами або трамваєм на роботу. Особливо, якщо робота в місті, а ще більше, якщо це в центрі, то практично всі користуються громадським транспортом. Це швидко, зручно і без стресу з паркуванням. Хоча і паркування тут не можна порівняти з такими великими містами, як Мадрид чи Барселона. Тут усе набагато простіше і вигідніше. Платні парковки, зокрема, знаходяться у центрі. В інших районах міста припаркуватися можна вільно і безкоштовно. Єдине, інколи доводиться трохи покружляти, особливо години пік або в будні дні увечері. А от у серпні, коли всі сарагочани їдуть у відпустку, знайти вільне місце взагалі не проблема. Місто стає спокійніше, машин менше і паркуватися набагато легше. І за роботи. За роботи в Іспанії, що я скажу, тут досить високе безробіття. Сарагоса – це одне з міст, де найнижче безробіття по всій Іспанії, тому що тут багато дуже фабрик. І тут дуже хороше розташування, тому що нам 300 кілометрів до Барселони, 300 кілометрів до Мадриду. І тут дуже багато логістичних компаній. У мене погана вимова. І тому тут є робота. Дуже багато приїжджають саме в Сарагосу через роботу, тому що через клімат сюди би мало хто приїхав, іноземці особливо. Ми не вибирали це місто. Ми самі тут, напевно, через зручність, тому що тут дешевші будуть ціни, ніж в інших таких місцях, можна сказати. Трішки про погоду в Сарагосі, як ви бачите. Сьогодні тут жарко, і більшість відео, яких я знімала, це тепла погода, але не треба вважати, що тут так завжди. Погода тут дуже різко міняється, дуже різко. Це сьогодні, наприклад, сьогодні майже 25 градусів, вчора було 14, сильний дощ, сильні вітри. Сьогодні вітер також є, але він досить теплий. Якщо зараз, чесно, от зараз саме обід, зараз дуже стало жарко. І Сарагоса вважається одним з найжаркіших міст Іспанії. Я думаю, що Севія його може переграти. І коли я того року їздила в Севію, в мене відео є на сторінці, подивіться про Севію, дуже цікаве місто, мені воно найбільше сподобалось, там найбільше збереглася саме іспанська культура. То мені всі казали, що ти божевільна, куди ти їдеш, ти там спечешся. І я, коли була в Севії, зрозуміла, що це та сама Сарагоса, що вони трішки прибільшують, тому що вони самі не їздили в Севію. Якщо чесно, самі Маніос, от що я вже сказала, ви вже знаєте, хто такі Маніос, це ці сарагощани, що тут живуть, вони кажуть, що якщо ти змогла витерпіти клімат Сарагоси, то ти можеш жити в будь-якій точці світу, тому що погода тут міняється наскільки швидко. От я вам кажу, один день паде дощ, другий день жарко, третій день далі холодно, четвертий день вітер такий, що голову зносить. Вітри – це саме більше описує Сарагосу, це є вітер. Тому я вам скажу, що Сарагосу вибирати не всім підходить, Сарагоса не всім підійде. І літом, коли якраз серпень місяць, це найгірший місяць в Сарагосі, більшість міських вони виїжджають, тому що у більшість з них є хата в селі або біля моря. Так, вони всі мають ще одну дачу, можна сказати. Звичайно, є такі, що не мають, але їх меншість. Звичайно, що іноземці, більшість з нас не має хати ще одної в селі для запасу. Ми їдемо або в відпустку, або сидимо і терпимо, але коли ти спиш вночі і 40 градусів, з тебе тече. Скажу вам, що це місто таке специфічне. Тут є багато плюсів, але й багато мінусів. І за іноземців це дуже цікава тема, як нас сприймають самі іспанці.
Скажу, що це залежить від частини Іспанії, куди ви поїдете. Самі Маньос, вони кажуть, що коли ти говориш з ними, вони кажуть, тобі повезло, що ти приїхала сюди. Якби ти поїхала в Каталунію, от там дуже погано ставляться до іноземців. І від самих українців я це теж чула, що дуже вони закриті, дуже погано сприймають інші країни іноземців. Я їх розумію прекрасно, тому що, коли там в Барселону приїжджаєш, там більше іноземців, чим самих іспанців, каталунців. Так що я їх прекрасно розумію. Але це не лише тому, що іноземців стало дуже багато, а й тому, що цим прийшли й серйозні проблеми. Барселона, наприклад, вважається одним із найнебезпечніших міст Іспанії за кількістю крадіжок. Туристів постійно попереджають бути обережними, там легко залишитися без гаманця чи телефону просто на вулиці. І ця хвиля вже дійшла до Сарагоси. Щодня чую історію про крадіжки і дуже часто виявляється, що за цим стоять саме люди з-за кордону. Звісно, не всі, але статистика є статистикою. І для багатьох іспанців це стало реальною загрозою. Тому їхнє насторожене ставлення у чомусь цілком зрозуміле. І також відчувається від них дуже сильний расизм в тому, що в Іспанії по закону більшість допомоги дадуть іноземцю, а самим іспанцям майже не надає держава допомоги, тому цьому і виникає расизм. Особливо це помітно в старшому поколінні, тому що вони ще пам'ятають ті часи, коли в Іспанії майже не було іноземців і зміни для них надто різкі. Молодь навпаки більш відкрита, більш толерантна. Але з віком, особливо якщо ти бачиш, як місто змінюється, це залишає слід. І знаєте, я помітила цікаву річ. Якщо хтось починає зі слова «я не расист, але», зазвичай після цього якраз ідуть расистські думки. Але я себе вважаю також в якійсь мірі також трішки расистом, тому що коли чуєш деякі історії крадіжок або окупів, які є в Іспанії, які роблять самі іноземці, ти розумієш, чому вони так ставляться і звідки береться цей расизм. Розкажу ситуацію просто смішну. Нам розказує клієнтка, яка приходить і каже, що йшла з подружкою, і до них підійшов чорний і каже, я ваш сусід, дайте мені вашу золоту цепочку, мені на весілля дочки потрібно. Вона не зрозуміла, це стала в ступор, не розуміла, що він неї хоче, вона зняла ту цепочку, дала йому, він взяв ту цепочку, йде і каже, я вам верну після весілля. І пішов. І вона каже, я стояла в ступорі, моя подружка теж, ми не знали, що робити, чи викликати поліцію, чи ні. Віддала йому ту цепочку, бо не хотіла, щоб мені ще більше зробив. Каже, а потім така стою і думаю, я якась повна дура, що я зробила, вона що йому ту цепочку віддала. Каже, який сусід, у мене нема чорних, взагалі сусідів. І у період, коли я знімала це відео, я проходилася деякими не надто безпечними вулицями Сарагоси. І чесно, коли зараз монтую відео, то на декількох кадрах помітила погляди, які були не просто цікавими. Було відчуття, що деякі люди дивилися не на камеру, а на можливість її вкрасти. В Іспанії, в всіх містах і так всюди, напевне, в всіх країнах є благополучні райони і є не дуже благополучні райони. Зараз я гуляю по вулиці, яка вважалася колись не дуже благополучною, зараз її дуже сильно контролюють. Тут постійно проїжджає поліція, тут дуже сильний контроль поставили. Через це ця вулиця вже не вважається такою небезпечною, як раніше. Але раніше в мене були такі ситуації. Наприклад, я тут була десь 3 місяці і одного разу мене так випадково вийшло, що мене підвезли до Плаца дель Пілара, звідти мені треба було йти пішки, я чомусь натрапила на цю вулицю і йшла, мені сказали, йти рівно, так дійдеш там більш-менш додому. І я гуляла по ній, і знаєте, я коли бачила тут там трансвеститів, людей, які продають наркотики, я просто оберталася і така, що це, бо я їх бачила перший раз в житті. Зараз я навіть не дивуюсь, коли бачу, в мене була клієнт, можна сказати, трансвестит. Один раз, який мені просто в цьому признався. Наскільки красива дівчина, що я б ніколи не сказала, що він був хлопцем. Але на початку це для мене було дивно. Тому такі райони, можна сказати, вночі по них більш страшно ходити, вдень вони дуже нормальні, нічого такого. В Сарагосі я знаю про такі самі гірші зараз райони, це Делісіас. Хоча раніше він був один з таких найкращих, зараз кажуть, що дуже сильна злочинність, дуже сильно там крадуть, страшно вночі на вулицю деколи вийти. І Олівер. Але знаєте, навіть у самому центрі міста є вулиці, які також мають не найкращу репутацію. Ось, наприклад, в попередньому відео я гуляла по Конде Аранда.
Вона є частиною старого міста Сарагоси, але в той же час завжди вважалася небезпечною, і не тільки вона сама, а й бокові вулички навколо. Тут змішалися різні культури, покоління, історії. І так, іноді тут буває неспокійно. Але знаєте що? Не завжди треба судити за адресою. Небезпека не завжди там, де її чекаєш, а спокій не завжди там, де його обіцяють. Тож не будемо надовго на цьому зупинятися. Краще давайте я вам покажу зовсім іншу Сарагосу, сучасну, прогресивну, яка розвивається і дивує. Бо Сарагоса – це не тільки Базиліка дель Пілар, Ласео і Аль-Хаферія. Тут також знаходиться найбільший торговий центр в Іспанії – Пуерто Венеція. І що найдивовижніше, він не в Мадриді, не в Барселоні і навіть не в Валенції, а саме в Сарагосі. Пуерто Венеція входить у п'ятірку найбільших торгових центрів у Європі. Це цілий світ, понад 200 магазинів, озеро, розважальні центри, ресторани, зони відпочинку – усе, що тільки можна уявити. І сюди приїжджають не лише сарагочани, сюди приїжджають люди з усієї провінції, з інших міст Іспанії, а також навіть з Франції. У 2024 році його відвідала рекордна кількість людей – 2,4 мільйона. Уявіть собі масштаби цього місця. І, звісно, це величезний економічний центр, який приносить мільйони євро обороту щороку. Але це не єдиний торговий центр у Сарагосі. Є ще Гран-Каса, досить відомий, який знаходиться у самому місті. І новий Торе Аутлет для тих, хто любить бренди із знижками. І є Ла Плаца. Зараз закритий, але ходять чутки, що його хочуть знову відкрити. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо скільки торгових центрів в одному місці, але факти залишаються фактами. Усі вони працюють і всіх їх відвідують. Йдемо подивимося, що тут є. Що шукаємо? Кросовки? З цього торгового центру, що тут є просто всі магазини. І які б вам магазини треба, можна всі піти. Тут є, як то кажуть, в Чернівцях на ринку все. Від голки до машини продається. Це ми в магазині зараз, це самий мій, напевно, любимий магазин. І я його люблю, коли тут скидки, тому що тут можна знайти речі дуже дешево.
торговому центрі дуже багато таких місць, де можна класно пофоткатися. Діти дуже багато люблять такі, як вам така качечка. Коротше, рай для дітей і не тільки, для Маші теж. Цей торговий центр знаходиться на окраїні міста, і хоча туди ходять міські автобуси, громадське сполучення не найкраще. Автобусів небагато, особливо у вихідні, коли багато людей їде на шопінг або просто відпочити. Часто буває так, що автобуси вже їдуть переповнені і не зупиняються на зупинках, і приходиться чекати на наступний автобус. І це така досить велика затрата часу. Тому найкраще, звісно, сюди добиратися машиною, якщо вона є. І для водіїв усе дуже зручно. Парковок багато і з цим немає проблем. Ви розуміли, тут є місць на 10 тисяч машин. Тут є підземна парковка і от парковка вулична, яка просто забита. І знаєте, в який би ми період року або тижня не приїжджали, вони в більшості забиті, ці парковки. 10 тисяч машин. І всі парковки є безкоштовними, звичайно ж. І, звичайно, це дуже великий плюс для Сарагоси, тому що такий великий центр є дуже зручним. Це справжній подарунок. Сюди можна приїхати, залишити безкоштовно авто на парковці і купити все в одному місці. Від продуктів до меблів. І не треба їздити по всьому місці, усе під одним дахом. І ще вам хочу розказати дещо цікаве. В Сарагосі досі існують ринки. Частіше за все туди ходять старші іспанці. Молодь зазвичай скупляється в супермаркетах, але саме старше покоління завжди надає перевагу ринкам. Ось вам приклад найвідомішого ринку в Сарагосі. Ззаді за моєю спиною знаходиться головний ринок Сарагоси. Кожний район має свої ринки, їх є досить багато, але це такий головний. Сюди можуть приїжджати з всієї Сарагоси, скуплятися. Тут можна купити фрукти, овочі, м'ясо, рибу. І його недавно реставрували, так його покращили, досить непогано. Я в нього ніколи не їжджу скуплятися, тому що, як на мене, це незручно, але дуже багато людей його хвалять і кажуть, що це дуже зручно, дуже дешево і дуже хороший вибір. Тому вони беруть свої ті возики, їдуть сюди, закупляються і потім додому з возиком на автобусі доїжджають додому. Але крім ринків, є ще ось, наприклад, такий базарчик, який відкривається не щодня, а тільки по неділях. Він знаходиться поруч із кафедральним собором Ласео на площі Сан-Бруно. Тут продають антикварні речі, книги, старі листівки, тарілки, меблі, прикраси – усе з минулого. І навіть якщо ви нічого не купите, просто пройтися цим базарчиком – вже задоволення. Враження, ніби побував у музеї просто неба. Але базарчик на Сан-Бруно – це не все. У Сарагосі є ще один набагато масштабніший і відоміший ринок – Растро на Альмосарі. Його офіційна назва – Меркадіо де Сарагоса, також його ще називають так Растро. І розташований він у районі Альмосара поруч із Паркінг Сур Експо. Цей ринок працює двічі на тиждень, у середу вранці та в неділю вранці. І кожного разу сюди приходять тисячі людей – місцеві мешканці, іноземці, туристи. Найбільші покупці – це саме старші іспанці. Там можна знайти буквально все. Одяг, взуття, текстиль, домашній посуд, іграшки, косметику, тканини, тюлі і також свіжі фрукти, овочі, квіти та навіть живі рослини. Більшість продавців – це циганські родини, які мають усі необхідні дозволи та ліцензії. І хоча ринок іноді виглядає трохи хаотично, він має свою структуру і все організовано. Я вам дуже сильно рекомендую, якщо ви будете в будь-якій частині Іспанії, а якщо особливо в Сарагосі, обов'язково відвідуйте такі базарчики. Це не просто місце, де купують речі, це частина культури, стилю життя, емоцій. І не обов'язково щось тут купляти. Досить просто пройтися, подивитися, зануритися у місцеву атмосферу. Це неймовірно цікаво. ¿Qué precio tiene? Aproximado. Está en 350 mismo. 350. Sí, está con la caja. 350 євро. Кажуть, що має ще й коробку. Може, це ваш оригінал? Ні?
Але якщо вже говорити про масштабні та амбітні проєкти міста, не можу не згадати ще про одну грандіозну подію, яка залишила свій слід у вигляді цілої нової частини міста. Це Експо 2008. Так, саме у 2008 році Сарагоса прийняла міжнародну виставку Експо. І для цього тут збудували цілий район з дуже цікавими, навіть трохи футуристичними будівлями. Багато хто називає це місто містом майбутнього, бо справді архітектура там незвична, креативна, масштабна. Але як це часто буває, після гучної події прийшла тиша. Довгі роки більшість цих будівель стояли порожні, і тільки нещодавно деякі з них почали використовуватися під офіси, виставкові центри або державні установи. Але дуже багато простору так і залишилося без життя. До речі, навіть у відомій програмі «Орел і Решка» показували цю будівлю Торе дель Агуа, або вежа води, яка була побудована спеціально до Експо 2008. У програмі казали, що вхід туди був дорогим і потрапити всередину справжня рідкість. Сьогодні ця вежа зазвичай закрита, але час від часу її відкривають для відвідувачів, буквально кілька разів на рік. Треба встигнути зареєструватися заздалегідь, бо місця обмежені і потрапити туди дуже непросто. Останній раз, коли її відкривали для людей, це було 15 і 16 червня 2024 року. Уявіть собі, це рік назад. Відтоді нових дат не оголошували, тож побачити її зсередини – це справжня удача. Ми, наприклад, жодного разу там не були, хоч живемо в Сарагосі вже 10 років. Місце має великий потенціал, красиве, унікальне, з просторими набережними, з виглядом на річку Ебро, але от бракує ідеї, сенсу, наповнення, як то кажуть, не знайшли йому душі. Хоча час від часу цю зону використовують для різних ферій, концертів і різних видів розваг. Ahí está información. Скільки роботи дали, скільки людей працює. Не прийшла лабіринт. І тим не менш Сарагоса старається попри складний клімат, бо так тут справді посушливо, дуже мало опадів і майже постійно дмуть сильні вітри. Місто намагається озеленюватися, і це видно особливо у парках. Один з найвідоміших і найпопулярніших парків – це є Парке Гранде. Повна назва – Парке Гранде Хосе Антоніо Лабордета. І цей парк є прекрасним цілий рік, але особливо він вражає навесні. Саме в цю пору тут проводять традицію висаджування тюльпанів. Частина міського проєкту «Рута де лос Тюльпанес» щороку висаджують понад 164 тисячі тюльпанів і нарцисів, розміщуючи їх у 17 парках міста, серед яких і сам Парке Гранде. А пізніше влаштовують справжнє свято Сарагоса Флоресе – фестиваль квітів у Гран-парку, що триває кілька днів, зазвичай у травні. На ньому використовують більше 50 тисяч квітів і 2100 рослин. Також проводять музичні концерти, ярмарки квітів та освітні майстерні.
Звісно, його не можна порівняти з гігантськими парками Мадрида чи Барселони, наприклад, з мадридським Ретіро. Але як на середнє місто він справді дуже гідний. А головне, у кожному районі Сарагоси є свої невеликі парки, де можна просто видихнути і відчути, що місто живе. От такою є Сарагоса, різна, непроста, часом контрастна, але точно цікава. І мені здається, що я могла ще довго про неї розповідати. Якщо вам цікаво, обов'язково залишайте коментарі. Якщо з'явиться ще одна нова ідея, я як завжди візьму камеру і поділюся з вами ще одним шматочком цього міста. До нових зустрічей!